У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с духом Твоим. Kościół сегодня переживая урочистость zwiastowania Panna. Будем просить раз заступництва Матери Najświętейшей, как мы так само умели почуть Слово Божие и принять его в своем жизни. Святую мшу спrawują za pomierłą Irynu, Twachawi po śmierci, prosячи о Божьей милосердности для ее. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно разложить эту наисвятейшую охрану. Spowiadając Bogu Всемогутному, И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuje над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала лишення Богу, А на землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, зря великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Поданку Божий, Сыне Отца, який вяриш на землі грехи світу, змилуйся над нами, який вяриш на землі грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, смилуйся над нами. О, тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. Молимся.
пожадал, как хоть предвечный Сын, принял человечее тело во лоне Девы Марии. Учеников всех, кто вызнає Его як заправдного Бога и заправдного человека, отримали удел в Его боской натуре, як и с тобою живе и владарец в едности Духа Святого, Бог раз усе веки вечные. Amen. Читание книги пророка Исаия. У те дни автомою до Ахаза такими словами. Проси Пана Бога твоего, отдал тебе знать, те глубокого отхлани, те высокого горы. Але Ахаз отказал, не буду просить и не буду выпробовывать Пана. Тогда сказал Исаия, послухайте, ждом Давиду, те мало вам, что докучаете людям, так вы еще докучаете моему Богу. Тому Пан сам даст вам знать. Ось дева зачне и народит сына, и даст ему имя Иммануэль, что значит Бог знает. В это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Прихожу, Божа, сповніть твою волю. Прихожу, Божа, сповніть твою волю. Ахвяри приношення ти не пожадав, мені ти открив мне души. Все спаления хвяры за грех ты мне потребуешь. Да ты сказал, ось я иду. Прихожу, Божа, сповніть твою волю. У початку книги написано про меня, и я пожадал исполнять твою волю. И твои законы живут у сердце моим. Я обещал твою справедливость на великим сходе. Ты не закрывал устов своих, ты это видаешь упойный. Прихожу, Божа, сповніть твою волю. Справедливость твою не ховал я в сердце своим. Я обещал твою верность и твое спомнение. Я не таил твоей милосердности и верности. Перед великой хромотой. Прихожу, Божа, вспомнить твою волю. Читання послання до Гавриила. Брати, немагчыма, каб крок быкоў даказоў знішчала грахі. Христос приходзіць у свет і кажа: ахвяры і прынашэнні ты не захацеў, але цела падрыхтаваў мне. Все спаленні і ахвяры за грэх недаспадобны табе. Тады я сказаў: вось іду, як у пачатку кнігі напісана пра мяне, каб выканаць волю твою, Божа. Перед гэтым ён сказаў: ахвяры і прынашэнні і все спаленню і ахвяру за грэх, які прыносіцца паводле закону, ты не захацеў і не ўпадабаў. Пасля ён сказаў: вось іду, каб выканаць волю твою. Адмінаю першае, каб устанавіць другое. Паводле гэтай волі мы раз і назаўсёды асвечаныя ахвярай цела Езуса Христа. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі,
Слово Божие. Слово сталося тілом і поселилося між нами, і бачили ми славу Ягоную. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия по Луки. Хвала Тобі, Господи. В той час Бог послав анioła Гавриэля у город Галилейский, який називався Назар, для девы, зарученной з мужем по имени Юза, з дома Давида, а ім'я девы Мария. Анioł увайшов до яе, увайшовши до яе, сказав: «Вітай, повная ласки, Пан з тобою». Яна ж збянтэжылася ад слоў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Пана. І вось зачнеш ва ўлоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага. І дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над народам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Мария сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе, таму і народжанае святое будзе называнае Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твоя, і яна зачала сына у старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога нема нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. На што варта звярнуць у сённяшні дзень, альбо да чаго нас кіруе сённяшняе Божае Слово? Пэўне, шмат хто з нас скажа: «Ксёндз, мы гэту Евангелію знаем амаль на памяць». Я таксама могу падняць вочы гэтую урывак Евангелія, які тут быў прачытаны, вам амаль і злажыць без адной памаркі. Але не пра гэта ідзе гаворка, каб знаць Евангелію на памяць. Не пра гэта ідзе гаворка, каб знаць усё Пісанне святое на памяць. Бо мы таксама ведаем, што адбываецца ў касцеле, што адбываецца падчас кожнай эўхарыстыі, але чым мы гатовыя прыняць тое, да чаго нас сёння заахвочвае Божае Слово. А ведаеце, да чаго яно заахвочвае? Каб злажыць ахвяру, а не звычайную ахвяру. Якую нам найпрасцей ахвяру складаць? Тую, якую мы хочам. Мы можам злажыць час, які нас не патрэбны Пану Богу. Мы можам падараваць таксама тыя рэчы, которые нам не патрэбныя нашым блізкім, якія ёсць у патрэбе, і такім нам не патрэбныя. Але Бог у падчас сённяшняга урачыстасці звеставання Пана ад Марыі вымагае не того, чаго яна чакае, бо яна мела паўкладанае, напэўна, план сваё жыццё. Але гаворыць: «Злажы ахвяру не такую, як ты хочаш, але такую, як я ад цябе патрабую». Вось дзе найбольшы цуд, які адбываецца ў сэрцы чалавека. Каб у першай чарзе пачуць па-сапраўднаму голас Божы, але не толькі яго пачуць, але прыняць сэрцам. Як мама пэўную дзяўчынку, сваю дочку паслала да крамы, кажучы: «Купі 2 кілаграмы мукі, але хутка вяртайся». Ну і дала грошы, дзяўчынка пашла, яе не было гадзіну, другую не было. Наконец вярнулася, мама трохі такая здэнерваваная, але таксама затурбаваная гэтай дзяўчынцы, спрашивае:
Что сталося? Девчонка, мама, не поверишь. Моя сябровка позвонила до меня и сказала, что ее лялька зломалась. Ну и я пошла до ее, бо лялька не могла ходить. И мама спрашивает, и что вы чинили эту ляльку? Нет. Я села попод с этой сябровкой и начала разом с ней плакать. Этой ляльце. Брати і сестри, хто я, слухає Слово Боже? Хто який спосіб його приймає? Чи заправди? Чи я, коли хтось до мене промовляє, чи я хочу відчинити своє серце, як воно перемінило мене? Бо ми вельми часто шукаємо шмат речей в нашому житті, але не знаходимо. Ми вельми часто віримо у сни і їх приймаємо навпрост, але так само не ведаємо, чи це знання відбулося, а може це сон, це якийсь правди, якийсь пророцький сон, для тільки мені особистого і моєго життя. Не поверите, есть такая так само приповедь одного из жидов, Ельякима. Докладно так він називався. Ну, я жив у Кракові, і йому певного разу приснився сон, що має пойти з Кракова до Падви. І там подойти под мост в певному городі, і там є заритий скарб. Він був бідний, цей жид, подумав, що справді треба йти туди. Ну і постановив, потратив шмат часу, шмат майонку, прийшов під цей мост. Був готовий копати з цим мостом, щоб знайти цей скарб. Але при мості стояла стража і чували. Ну і тяжко було, стояв день, другий, десятий приходив. Кожен день приходив на це місце. В якийсь спосіб думаючи, як викопати цей скарб, як почати копати, як знайти. Ну і певного разу зауважив його один стражник, який там був, який пильнував цього мосту, і говорить, ти чого сюди приходиш кожен день? Ну і цей жид, звісно, не витримав, розказав всю правду, що почув, що йому сон приснився, що має тут скарб викопати. Ну і цей стражник почав сміятися з його, говорить, видиш, що? Я так само колись, як був примерно молодым в твоем возрасте, тобі так само приснився сон, що маю пойти в этом світ у город Краков і зайти до якогось жида Ельякима і в його подпечку, і коли я розберу, там знайду скарб. Говорить, але що? Я посидів, продумав, почитав трошки і довідався, що в этом Кракові живе таких Ельякимов 100 тисяч, самі жиди, що я кожного не обойду. Ну и этот жид вернулся на себе, и, говорится, разобрал свою печку, нашел скарб, то які шукали. От вам і сон, брати і сестри. Ніби сон, ніби звичайно. Хто в який спосіб слухає Слово Боже, може його почути, може по-своєму прийняти. Та як прийняв би стражник, який стояв поблизу мосту. А може це слово прийняти, як Діва Марія. Тоді воно, що відбудеться, принесе в нас плод. Але чи ми віримо в це? Вона потрібна, це наша віра. Ми сьогодні прочитали, приходжу, Боже, сповніть свою волю. А в який спосіб? Бог хоче, щоб ми сложили ахвяру. І незвичайну ахвяру, бо ми прочитали докладно в листі до Гаврея, що Пан Бог не хоче ахвяри звичайні, ахвяри з козлов, барану і так далі. Бог эту ахвяру вам легко сложить. А Бог чекає якусь другу ахвяру, більшу, ту, що тяжко зложить, ту, що хоче. А яку ахвяру Бог хоче від нашого життя? Від моєго життя Бог потребував ахвяра, як бути святаром. І як обвіщати Божє владарство. Бог у першій черті, як давати збавлення. Я эту ахвяру прийняв. Але так само ахвяра може бути для вас різне, як дійти до чого, як дійти до супольного життя. Наприклад, ахвярой жонки и мужа, это есть ахвяра, как вы ведаете, что? Монте-Эверест, чуть высокий, который вымогает. Это и есть ахвяра суженского життя. Имкнуться и тянуть один одного на этих шнурках, или кто-то зазывается, я завешенный на этом забеспечиванию, якие там есть, яким есть Иисус Христос, и пробует затянуть другого человека на мой узор. Марія зрозуміла, чим є ахвяра її життя, як дати світу збавцю. І вона повірила в це. Але чи ви вірите в те, що ви є справді сьогодні у тим, що робите на своєму місці? Бо вельми часто задаєте це питання. Але не тільки ви. Шмат святеров себе задаєте це питання. Чи то, що я виконую, чи я маю покликання, чи не маю. Шмат з нас губить волю Божою, губить ту ахвяру, яку Бог в нас заложив, яку ми Христі прийняли з великою радістю, але так само з непокоєм серця. Бо вельми часто це правда ахвяра так приймається, яка потім нам дає шмат тяжкості, але дає так само вельми шмат радості з нашої ахвяри життя. А вам ваше життя
дае радасць. Бо Марыя, калі прыняла Божае Слово, як мы пачулі, што Марыя атрымала сапраўдную радасць, незвычайную. Радасць жыцця вечнага, радасць збаўлення. Гэтага жадаю і вам, і сабе. Пасля гэтай святой імшы адбудзецца, будзем згваштаць, хто будзе хацець духовую адопцыю. Духовую адопцыю. Кожны, хто праз 9 месяцаў ад сённяшняга дня будзе маліцца до 25 снежня, можа уратаваць жыццё, которое где-то будзе зачатае на зямле у гэтыя дні. Зачатае на зямле. Калі мы зложым такую ахвяру, и нельзя в этой ахвяре что сделать? Ну, ни дня пропустить молитвы, звычайные молитвы, но и таємницы святого Ружанца, одного доброго поступка, який мы от себе вымагаем, альбо какую-нибудь другую молитву, какую наложим, и форму, какую мы отговорим сегодня подчас этой святой мши. Но коли мы пропустим хоть один день, треба про это сказать, то молитва наша не важна. Она має другий сенс, она буде важна, але она уже этой молитвой не уратує дитя, за якою молимся, як ми зробимо аборт, треба так само сказать. Сегодня так само переживаем сусветный день обороны життя. Обороны життя. Як мы трощимся в этом житті. Маем бороться, маем пам'ятати про то, что життя нам данное Паном Богом, и это життя можем урятовать только дякуючи Пану Богу. Не дякуючи своим намаганиям. Вот человек думал, что сложить эти ахвярные полы, козлы и бараны, можно сложить миллионы долларов. То есть уложить у святыни, побудує 10 святынь. И думаете, что эта вера будет принята Паном Богом? Нет. Не будет она принята Паном Богом. Бо когда человек не отчинит сердца, то его ахвяра будет ничем. Когда человек не навернется, когда не повернет на Пана Бога, эта ахвяра наша життя может быть надаренная. И треба про это сегодня вельми можно сказать и памятать. А затем, братья и сестры, будем просить Пана Бога подчас этой святой мши, как Бог умацовал нашу веру, как мы заправды поверили, что то, что сегодня чиним, у чем находимся, в какой ситуации мы есть, это и есть волей Божией. И мы принимаем ее как ахвяру, яку хочем виконати з великим наміром для збавлення нашого, для збавлення нашої сім'ї, нашої айчини, батьківщини Білорусь і цілого сусвіту, а не в першій черзі самого себе. Віру в Бога і там всемогутного, і на слово, і утілаюся в Духа Святого, і все укленчені. Віру в одного Бога, а і там всемогутного. Створителя неба и земли, всякого и неважного, и владимого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков. Веру в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и шагаю воскрешение померлых, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Узгадуючи звіставання Найсвятейшей Панні Марії про її заступництво, внесем наші просьби до милосердного Бога, який пожадав дать нам своего Сына. Молимся за святого Отца, как его апостольское служение сприяло духовному отражению Костела. Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
Молимся за всех христиан, каб штораз больше познавали таємницю Иисуса Христа и досконало виконували Его святую волю и заповеди. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за консекрованных особ особливым чином, которые присвячены Богу, каб их життя было яскравым свідченням існування вічних коштовностей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всіх матір, каб з любов'ю прийняли дар нового життя, так само за тих, хто буде приймати духовну аборцію, каб для хвали Бога виховали своїх дітей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за політв'язнів нашої айчини, яким було обмежоване життя, каб добрий Бог прийняв їх намагання і так само одарив потрібними ласками. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, за померлую Ирину 2 года по смерти, как добрый Бог принял ее в благодарство небесное. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. За нас тут присутных, как про заступництво Найсвятейшей Панны Марии, мы подрихтовали наше сердце на принятие Христа в Евхаристии. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний і милосердний Боже, вислухай наші молитви і учини, як ми, умацовані прикладами заступництва Найсвятейшей Панни, Маті Твоего Сина, завсёды послухняно виконували Твою волю. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. 82. Молитесь, как мою и вашу охвяру принял Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, утеловление Твоего одинородного Сына стало початком Костела. Просим Тебе, прими як дар, просим Тебе, прими Его як дары, и ученика Бог этой урочистости, и он с радостью удельничал в Евхаристичной таемнице, праз Христа Пана нашего. Аминь. А с вами И Духа Твоим. уговору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Справды годно это и справедливо, слушно и збагавенно, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пanie Święty Ojcze, Всемогутny, Wieczny Boże, праз Христа Пана нашего. Небесный посланец обвестил Марии, что Твой Сын, как збавить человечество, сам народится сярод людей. Найсвятейшая Панна с верою приняла Твое Слово, растаемничая деяние Духа Святого зачала Сына, и с любовью носила Его,
у беззаганnym улоні. І он сповнив обіцяння, дадене Ізраїлю, і обвестився род народам, і обвестився народам, як довгочаканий Збавца. Раз яго Твою велич прославляють хори анёлов, якія заўсёды радуюцца перед Твоим обличчям. Просим, каб і наши голосы долучалися до них, разом з ними ускрикаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышиях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышиях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, każąc: «Bierzcie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka ja za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Heta czynicie na moją pamięć». Гэта великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твое прися в хвале. Spoznający śmierć i zmętwy powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorno molim Ciebie, как всех нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удоскональ его в любови разом с папом нашим Франтишком, biskupom naszym Kazimierem i всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які послужили надею на воскрешение, про Ирину и про всех, кто в Твоей ласце дошел з этого свету, и дозволим убачить святого обличия Твоего. Просим Ciebie, zmiłujcie nad усіми нами, как мы заслужили удел życie wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy Pannej Maryi, ze świętym Józefem i jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, aniołami, świętym Janem Pawłem II, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i всеми świętymi, jakie z pratwieku podawali się Tobie, как z nimi my chwalili i прославляли Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христа с Христом у Христе, Tobie, Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, prazu wszelaki wieczny ja. Prosimy Ojca Niebiesnego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ой,
Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego złego, daj łaskawa upokoju dni naszego. Да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы душе радого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Твое царство и моц, и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokoj pokielają wam, supokoj moj daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i budź łaskawy zgodna z Twojej woli, a darycie go supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarysz na wieki wieczny ja. Amen. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z wami. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Яки веришь на себе и свету, смилуйся над нами, баран Божий. Яки веришь на себе и свету, смилуйся над нами, баран Божий. Яки веришь на себе и свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варта, как ты пришел до меня, а и скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
святый, живый, правдивый, Бог святый, живый, правдивый. Молимся. Dobry Boże, niechaj udział Eucharystycznej, jak wiary umacuje w naszych sercach wierę Jezusa Chrysta, jaki był zaczęty z Panny Maryi. Как мы завсёды вызнавали, что Он справедный Бог и справедный человек, и просмотря Его с мертвых повстанию вошли в вечную радость, яки живей владарить на веки вечные. Теперь отбудется духовное утиловление. Хочу одразу всім подякувати, хто прийняв на себе такий обов'язок, як молитися этой молитвою, как ахвяровать хвилину часу для нового життя. Так само хочу подякувати цуколці, яка у нас є так само у каплиці, яка молиться кожний четверг в обороні життя. І всім тим, хто причиняється для будування супольної цивілізації справжнього світу. Najświętejsza Panna Bogorodica Maryja, все anioły i świętые, idący za żadaniem nieść допомогу у справе обороны ненародженных, mocno постановляю и обещаю, что с дня 25 соковика 2021 года урочистость zwiastowania Najświętejszej Panny Maryi u Kościele Matki Bożej Różańcowej u Mińsku духовно усыновляю одно дитя, имя якого ведает только Бог,
каб на працягу 9 месяцаў кожны дзень маліцца аб уратаванні яго жыцця, а таксама аб справядлівым і добрым жыцці пасля нараджэння. Гэтымі малітвамі будуць адна таямніца ружаніца, мае добрыя ўчынкі, малітва, якую прачытаю сёння першы раз. Все разом прочитаем молитву, кто соблюдает. Пане Езу, праз заступництва Марии, Мать Твоей, якая народила от Себе с любовью, а так само праз заступництва Святого Никола, человека до веру, який опековался Тобою после народину, прошу Тебе в интенции этого ненародженного дитяти, якое духовно усыновляю и якое знаходится в небеспеце аборту. Прошу, дай яго батькам любовь и отвагу, как они не забивали своего дитяти, а покинули ему житье, якое ты сам этому дитяти рад призначил. Аминь. Изображаю всех, кто уже має карточки, как их сложить только на алтаре. Что выписал? Еще никто не выписал? Ну, шкода. Ну, ничего. Примите Божие благословение на эту справу духовного усыновления, а так само на надходящие дни. Пан с вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокойствие Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас будуть душною по світі. за наших близких померлых, за померлую Ирину, богатый по смерти, ангел Панский, святого Панне Марии, І зачала от Духа Святого. Витай, Мария, ласки вам с тобою, благословленная теми женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Руся слуга Панская, Нехай не станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки Пан с тобою, благословленная теми женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. А слово сталося телом. И царилась между нами. Витай, Мария, полная ласки Пан с тобою, благословленная теми женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Молись за нас, Святая Богородица. Раскаемся мы водными отрицанием Христовым. Молимся. Всемогутный вечный Боже, просим Тебя, улив в наше сердце Твою ласку, как мы, познавши про занёцкое звестование утеловления Христа Твоего Сына, праз муку Его и крыш были доведены до хвалы у воскрешения. Праз Христа Пана нашего, Аминь. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я глаз под веку теперь и во всем и на веки вечные. Аминь. Добрый Езу, наш Пanie, Дай вечное спасение. нехай отпочивает у супокое вечное. Аминь. Припоминаю, что на этой неделе ближайшая, неделя вербная, у нас так само у святыни можно будет добывать вербочки, все ахвяры з них будуть предназначені, як завжди, на будівництво нашої святині. А тепер відбудеться виставлення, з тим заспіваємо «Святий Боже». Гляди нас, давая небесный храм, тревожать музы нас ворожия, устав.
Божа, святий моцний, святий єснародний, змилуйся над нами. Святий Божа, святий моцний, святий єснародний, змилуйся над нами. От пожару войны и заразы храни нас, Боже, от греховной и спасенной смерти стережи нас, Боже. Мы грешные Твоего просим, выслухай нас, Боже. Мария, Прихожа Мати Спаси, наша Мати, Ты наши, ангел